Несуться новини просто такі з Росії, і маю оновити інформацію про те, скільки дронів атакувало російські території, області і міста цієї ночі. Надзвичайно масований наліт відбувся якраз у ніч з 12 на 13 березня. І, ймовірно, цю атаку, яка відбулася якраз 13 березня над ранок, можна вже вважати, або принаймні вона точно претендує на звання, на статус найбільш масової атаки дронів по Росії. Бачимо, ось як дрони летять у Рязані, влучають у нафтопереробний завод. Його, очевидно, доведеться зупинити, оскільки масштабна пожежа охопила це підприємство, яке належить компанії Роснефті і переробляє близько 20 мільйонів тонн нафтопродуктів, одне із найбільших в Росії. Понад 500 кілометрів ці дрони пролетіли, перш ніж влучити в цей об'єкт у Рязані. Кілька дронів влучило, і це зафіксували місцеві мешканці, може, навіть працівники заводу, які знімали все це дійство якраз на свої смартфони. Однак, дронів було надзвичайно багато, і лише зараз оговтується Російське міністерство оборони, їхні пропагандисти починають поступово писати про те, що цієї ночі на Росії відбувалося. Зокрема, в аеропорту Пулково в Санкт-Петербурзі вводили тимчасові обмеження, план Килим, Кав'єр, припиняли там так само польоти літаків в зв'язку з появою дронів. І дрони ці також збивали у Ленінградській області. Спочатку Міноборони російське про один дрон написало, але очевидно, що це не остаточна інформація про Ленінградську область. Бо вже ми бачимо, як оновилася інформація стосовно Воронезької області. Спочатку в міністерстві Шойгу заявляли про 29 збитих дронів над Воронезькою областю, а вже місцевий губернатор повідомив понад 40 цілей, які були збиті лише над територією Воронезької області. Лише понад 40 дронів над однією областю. В Білгородській області 11 дронів, а ймовірно більше. В Брянській 8, ймовірно так само більше. Ще 8 збито над Курською областю і над Рязанською 1. А скільки не збито, ми щойно бачили на кадрах, власне, з Рязанського НПЗ, який був уражений цими дронами, а це вже Воронеж. Це дрон, який розірвався над місцевим ринком, і там пошкодив якісь торгові павільйони. Наскільки над Воронежем і областю збивали, як ми вже тепер знаємо, від місцевого губернатора понад 40 безпілотників різноманітних, то це лише мала частина того, що там могло бути пошкоджено. Тут, ймовірно, йдеться дійсно про вибухову хвилю, яка трохи пошкодила от ці кіоски і торгові павільйони на місцевому ринку. Отже, дрони летять на Росію масово, уражають різноманітні об'єкти. Нагадаю, напередодні у Нижньогородській області, біля Нижнього Новгорода, дрон пролетів 800 кілометрів з української території, перш ніж уразити НПЗ у місті Кстов. І це так само великий НПЗ, який переробляє 5% усієї нафти в Росії, всіх нафтопродуктів на внутрішньому ринку Росії. Він теж палав і горів. В Орловській області теж було уражено нафтобазу, а не НПЗ, а нафтобазу у Орловській області, і підстанцію електричну біля Санкт-Петербурга. Отже, ці удари безпілотниками продовжуються, і очевидно, що російські системи протиповітряної оборони не справляються з таким навантаженням, оскільки масово надзвичайно нальоти. Це вже ті рої дронів, очевидно, про які давно говорилося, про те, що потрібно навантажувати по максимуму от російську систему якраз захисту неба, захисту повітря і пробивати ці от оборонні їхні редути, оскільки територія Росії величезна і завжди можна знайти не те, що шпарину, але цілий коридор, би ці дрони пролетіли.